Здравствуйте. Ну, совершенно накануне мы находимся, ну, такой у нас праздник, который бывает каждый год осенью. Это начало школы, будем так говорить. Вот на эту тему у нас сегодня прямой эфир в нашей передаче «Размова на тему». Рядом со мной Анжела Ивановна Пеляева, директор 25-й школы. Вот, поэтому она тут рядышком у нас со студией. Потом в нашем разговоре выяснится, что эта школа отличается в этот раз своим креативным направлением. Но давайте все по порядку. Анжела Ивановна, хорошо подготовились? Да. Ну что там? Дуже добре. Ну, кажите, что и... Чекаємо своїх учнів, чекаємо батьків. Хочу привітати всіх з початком навчального року, побажати щастя, здоров'я, наснаги, у добрий путь. Так, ремонти всі зроблені. Все зроблено, готуються діти до першого дзвоника. Гарантуємо грандіозне веселе свято, після свята відпочинок, на вулиці Соборній, ігри для дітей, розваги, інтелектуальні конкурси. Тобто плануємо цей день провести як можна святковіше, щоб запам'яталося надовго всім учасникам навчально-виховного процесу, дітям, батькам, вчителям. Ну і звісно, щоб в місті говорили про наш заклад як один із найкращих закладів, тому що ми його назвали разом з дітьми «Школа дитячої мрії». Вот скажите, пожалуйста, немножко о своїх учителях. Знаєте, чому? Тому що, ну, чим більше творчества у вчителів, правда ж, тим і інтересніше заняття проходить. Тем интереснее увлекаются этим детки. И, вероятно, если каким-то образом отходить от каких-то планов, которые тоже нужны учителям, то, наверное, все это гораздо лучше по качеству получается образование, правда? Так. Ну, хто такий сьогодні вчитель? Це модернатор, це, перш за все, людина, яка розуміє дитину, яка живе дитячим життям. І, звісно, ми не можемо стояти на місці, ми повинні рухатися вперед. Тим паче, що зараз відбувається реформування нової української школи. Тому ми хочемо зробити освітньо-виховне середовище тим середовищем, яке буде цікаве для всіх. Тобто, щоб запам'яталося надовго. І сьогодні ми робимо все для того, щоб учням було цікаво в нашій школі навчатися, учням було не тільки цікаво навчатися, а спілкуватися з іншими людьми, тобто брати життєвий досвід, щоб потім в майбутньому його застосовувати на практиці Анжела, в житті. Анжела, це, ну, такі красиві слова, ну, вони ж такі, ви завжди на хороші праздники їх повторяєте, а конкретно що-небудь. От які у вас учителі? Не просто так. Я вам хочу сказати, вчителі, які люблять дітей. Так. Не може бути людина, аби яка не любить свою дитину. Просто вона повинна дитину любити так, як свою рідну. Ми, знаєте, 1 вересня зустрічаємо першокласників. Ми їх спочатку дивимося, вони такі маленькі-маленькі. Ага. І потім за 11 років вони на наших очах зростають. Ага. Вони стають освіченими, вони стають вихованими. І ми бачимо плід своєї праці. І коли на останньому дзвонику випуск 11-класників, і ви знаєте, ми пишаємося тим, що діти відлітають у вирій у доросле життя. І ти можеш підвести підсумок своєї роботи, плідної роботи. І потім ми не залишаємо дітей. Наприклад, в цьому році я можу просто пишатися випускниками, тому що багато учнів поступили в вищі навчальні заклади України, також нашого міста. Я бачу, це наш результат. Те, що ми вклали в своїх дітей, це майбутня генерація нашої України. І ми думаємо, що ми ще не одне ім'я випускника нашої школи почуємо в майбутньому. От ця реформа, яка відбувається, вона як вас коснулася? Я хочу сказати, що ми готуємося. Перш за все, це буде автономія школи. Кожен вчитель зможе вибирати сам форми, методи роботи із дітьми. Тобто в кожному класі, в залежності від контингенту дітей, в залежності від того, які потреби, інтереси дітей, які
нахили, які природні здібності дитини. Звісно, вчитель уже вибирає форми і методи, і ті цікаві. Саме основне дітей – навчити вчитися і впродовж життя вміти ці знання застосовувати в житті. Не просто знання, які здобуваються дитиною в школі, потім вони йому не знадобилися, а тобто ті знання, які в майбутньому він буде використовувати. А перш за все – соціалізувати його. Тобто, щоб в такому швидкому розмаїтті інформаційного простору дитина змогла себе віднайти і просто бути щасливою дитиною, людиною, і просто бути гарною людиною, людиною моральною, любити свою державу, своє місто, з повагою ставитися до дорослого покоління. Зараз ми бачимо, що в Україні відбувається дуже непроста ситуація, і тому до нас частими гостями є воїни АТО. Ми виховуємо патріотизм своїх дітей. Не можна любити Україну, якщо ти не любиш школу, місто, батьків. Не можна. Тому прищеплюємо любов до своєї рідної землі через уроки, через виховні заходи, акції. І, звісно, що проводимо різні анкетування і потім проводимо моніторинг, які попити у дітей. Тобто позакласна робота вже формується на підставі інтересу дітей до того чи іншого. І школа не тільки навчально-виховний процес, а це альтернативне інформаційне таке середовище, де дитина повинна соціалізуватись в майбутньому і вже бути готовий до спеціальності. Тому гуртки, секції, все, що ми в позакласній роботі робимо, це для того, щоб дитина себе віднайшла. Попробувала, наприклад, в малюванні, їй це не сподобалось, співати, потім журналістика, а потім ще щось. І, звісно, що вже, виходячи із школи, дитина себе віднайшла. І вона сказала потім, я вдячна вчителям, що вони мені розкрили очі і допомогли мені вибрати свій шлях у цьому житті. Ну, от тепер ви сказали, следующий вопрос мой будет вот какой. Как получилось, что у вас сейчас должна организоваться школа журналистики? Но прежде чем продолжить этот разговор, давайте позовем сюда в кадры всех людей, которые имеют к этому отношение. Заходите, ребята. Проходите, становитесь. Так, далеко не надо. Ну, представьте, пожалуйста, ну... Наверное, все-таки надо Віолетту первую представить, да? Да, це наша учениця з першого класу, Віолетта Антоненко. Дуже активна, креативна, ініціативна дівчинка. Учасниця багатьох конкурсів, творчих конкурсів. Бере участь не тільки в нас на Миколаївщині, а й в Україні. Тобто прославляє нашу школу. І, звісно, ми бачимо, це наша зірочка, про яку ми ще не один раз почуємо. Зірочка. Ну, расскажи и о себе, и о том, что ты здесь в школе придумала, и как это дошло до тебя, скажи, пожалуйста. Предложила мне такой вариант создать кружок школы журналистики директор моей школы вместе с учителем Лидией Викторовной, завучем нашей школы. И вместе мы уже придумали, то есть, что это будет студия для детей, у которых... у которых не всегда есть возможность проявлять свои творческие способности. То есть мы будем раскрывать способности детей, чтобы они проявляли себя в правильном русле, чтобы они находили себя, конечно, не только в роли журналиста, но и репортера, фотографа, да и вообще нашли себя как личность. Анжела Ивановна, ну это же не на пустом месте. Откуда пришла такая идея? Вот хочу журналистику. Ни в каких школах, не знаю, как в Украине, но у нас в области я такого не слышал. А к вам пришла такая идея? Чому це случилось? Ми бачимо, що зараз дуже багато засоби масової інформації дуже впливають на розвиток і виховання дитини. І тому школа журналістики допоможе дітям інформацію сприймати об'єктивно, реально. Ми можемо сказати, що діти-журналісти, вони життя бачать зовсім по-іншому. І тобто дитина може нам, дорослим, дати відповідні поради. Наприклад, може ми чомусь не замічаємо, або ми привикли до тих чи інших наших якихось зазвичай занять, гуртків, ми щось не помічаємо. А дитина своїми очима, вона може нам підсказати. Ми не тільки вчимо дітей, а ми вчимося в них. І тому, обговоривши на шкільному самоврядуванні, давайте щось зробимо таке, що в місті немає такого. Давайте щось зробити таке, що буде цікаве дітям, що буде цікаве вчителям, що буде цікавити батькам, щоб об'єднати всіх у єдину спільну родину. І тому виникла школа журналістики. Тобто, це розкриття здібностей дітей. І маленьких. Діти спочатку
початку, я думаю, зможуть почати і в радіопередачах пробувати себе, в писати невеличкі там статті, ведучими будь, тобто шліфувати свою мову, вірну вимову, тобто спілкуватися з видатними людьми нашого міста, адже наше місто таке багато на таких визначних людей, розумних людей, грамотних, науковців, краєзнавців, з представниками мистецтва, театрів, тобто популяризувати наше місто, популяризувати нашу школу. І, звісно, дітям розкрити себе, проявити себе, адже спілкування з дорослими людьми вони бачать в школах у нас, а із різними громадськими організаціями, із депутатським корпусом, з представниками влади потребують від дитини відповідних умінь, знань і навичків. Тому, я думаю, що це дуже велика буде школа і для дітей, яку в майбутньому вони зможуть використати в дорослому житті. Хорошо. Діти ідею цю підхватили. Хорошо. Ну, от вийшло, ну, я в інтернеті, ну, все время вижу роботу Виолетты, да, ее мамы, она все время выступает. Как у тебя это получилось, что ты вот сейчас и в Витовском районе, ты все время, ты все время там. Как это у тебя получается? Это все началось 2 года назад, с тех пор, как я поступила в кружок школы журналистики в Корабельном районе. Так, к нам еще пришел Лупанова, один. Мария Борисовна. Мария Борисовна, идите к нам, вы только-только подошли. Так, вперед, вам нужно рядышком стать, я так думаю, потому что вы, так сказать, неотлучная пара в этом предложении по журналистике. Рассказывайте. То есть именно благодаря ее опыту, именно благодаря тому, как она преподает занятия, я смогла так быстро освоиться в сфере журналистики. Вот. Ну, давай приведем какой-то пример, как говорят в школе, да? А я просто прошу тебя, кратко почитай какую-то свою журналистскую работу, пожалуйста. Журналистскую, но это скорее творческий такой текст, литературный. Ну, так это здорово, да. Потому что надо не чисто журналистика, не чисто информация, а дальше потом развиваться, конечно, правда же? Конечно, в кружке развиваются не только такие научные, конечно, какие-то журналистские навыки. Давай, ну, почитай нам что-нибудь. Это будет текст про Николаев. Привет. Тихий, чаруючий, ледь чутними розмовами з самим собою Миколаїв. Після недовгої розлуки я зрозуміла, наскільки ти особливий і затишний по-своєму. Побувавши в шумному Києві, наповненому купою творінь, я скучила за твоїми просторими, теплими вуличками, котрі гріють серце. Ти – місто, крізь яке пробігають сотні творінь. Вони інколи не замічають твоїх запашних лавочок з випічкою. Інколи тебе називають язким болотом, але ти не вір їм, тому що саме люди допоможуть тобі розвиватися. Спасибо. Ну, по-моєму, це неплохо. Марія Борисовна, як ви оцінюєте от таку роботу? Дуже гарна робота. Правда же, да? Дуже гарна робота. Так, ми її опублікуємо у всіх наших групах на Фейсбуці, а також у настінній газеті, що вийде в дитячому центрі. Сподобалося робити. Ну, а як вийшло, що ви живуча і працююча в Вітовському районі, от здесь сюди прийшли прямо в 25-ту школу, як це вийшло? Ви розумієте, я не прийшла в 25-ту школу, і я не у Вітовському районі, я в Корабельному районі, там є таке чудове місце, так, дитячий центр. Позашкільної роботи. Так ось уже 5 років там працюю як гурток школа журналістики. Mm-hmm. Приходять туди здібні діти. Для них створені всі умови для того, щоб вони розвивали свої здібності. В основу своєї педагогічної роботи для мене це був новий вид діяльності, тому що я працювала раніше в активній журналістиці. Я поклала принцип редагування їх робіт. Ага. От. І, як виявилося, це дуже було доречно, тому що діти, які бачать, як це насправді має бути, швидко розвиваються, швидко розуміють і міняють своє ставлення до слова, до написання тексту. А журналістика – це написання тексту. Тепер дивіться, у нас у гуртку працює, навчається, відвідує наш гурток багато дітей.
Так? І вже ми маємо такі результати. Діти із нашого гуртка поступили до ведучих вузів України. От. І в цьому році Ангеліна Горілова поступила до Миколаївського Чорноморського університету імені Петра Могили, так? І на факультет журналістики саме. Я вважаю, що оцей якраз параметр – це і є той показник, який вказує на те, що діти отримують належні знання. Що стосується Віти, то вона приїхала до нас сама, до нашого гуртка, записалась. І ми з нею дуже плідно співпрацюємо. Вот так. А тепер вот так виходить, що Віта, ну, осмілилась, я буду так говорити, даже сама преподавати вот здесь, в этой школе, которая будет, школе журналістики, которая будет при 25-й школе. Ты не... Конечно же, это будет с помощью Марии Борисовны, так. С помощью опытных журналистов, так. С которыми мы будем сотрудничать. То есть, да. Конечно же, я это буду делать все не сама, это будет с помощью опытных журналистов. Ну вот один из этих опытных журналистов вот там тоже присутствует, Виолетта Арутюнян, наша телевизионная звездочка, которую вы все великолепно знаете, потому что она такая... Ну, выразительно красивая, интересная девушка и просто хороший человек. Ну, как ты к этому относишься и примешь ли ты участие в работе этой школы журналистки? Дякую вам за гарні слова, за гарний відгук. У свій час я теж починала зі школи журналістики, ще це було за шкільні роки. І я дуже вдячна своєму викладачу школи журналістики, це Ірина Василенко. І вона наштовхнула мене саме на цю професію, бо це був 5 клас, я ще обирала цю професію. І я тоді вже зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися. Та я дуже-дуже позитивно на це, до цього ставлюсь. Угу. Я із задоволенням візьму участь у вашій школі журналістики. Минуло вже більше 10 років, як я займалася у шкільній, у цій школі журналістики за шкільними руками, вступила в університет, навчаюсь в університеті, в інституті журналістики, дуже багато чому вчать. І якщо дуже важливо зрозуміти свою майбутню спеціальність саме у шкільні роки, бо ми готуємось до дорослого життя у підлітковому віці і готуємось до майбутньої професії. Бо у студентські роки вже пізновато готуватись до своєї професії, бо, як правило, ми вже працюємо у студентські роки. Тому це дуже важливо і це дуже класно, що в Миколаєві є такі школи, де будуть навчати молодих журналістів. Ну, будеш допомагати цим ребятам, люди, да? Яким образом, ну? Якщо, на зйомки себе взяти, допустим, якщо, да? Якщо не проти Віолети, як організатор цієї школи, я можу проводити майстер-класи. Я дуже часто їжджу на тренінги по Україні для журналістів, і я можу поділитись досвідом, який я набрала за цей час. От тепер давайте подивимося один небольшой ролик, минутный, да? У нас проходил фестиваль. Включайте, пожалуйста, его. У нас проходил фестиваль. Ну, так вот, для настроения мы этот кусочек дали с этого фестиваля, «Золотой ключик». Вот. И так получилось, что там вот в этот раз были самые маленькие участники. Почему-то именно так. И вот сейчас в этой передаче так получилось импровизационно. Еще 2 дня я не знал, что вот эти дети приедут из Нечаянного, потому что Виолетта рассказала, что она готова туда
ездить и там преподавать журналистику. Они сказали, да мы сами к вам будем сюда ездить и будем здесь у вас учиться. Так я говорю или нет? Да? Но для начала, они уже что-то умеют. Карина, прочитай. Переезд. Когда-то давно жила очень хорошая девочка по имени Маша. Она была душевная, милая и красивая. Однажды Машины родители рассказали, что им придется продать дом. Девочка очень расстроилась, потому что ей придется покинуть свой родной город, друзей и школу. Прошла неделя, и уже вся семья обустраивалась в новом доме. Девочка очень переживала, потому что ей скоро придется идти в школу. Но она пошла. Девочку часто обижали, но один мальчик, одноклассник Маши, Саша, заступился за нее, и больше никто не обижал девочку. Прошли года, и Маша и Саша были вместе навсегда друзьями, любили и уважали друг друга. А вот рядом Сашенька Гончарова стоит, подружка. Стоит с мамой Викторией Дмитриевной, да? Виктория, расскажите, как вы со своей дочкой сюда, вот ваш путь короткий сюда, как вы пришли? Прежде всего, на страничке Фейсбука я видела объявление, что Загальноосвітня школа номер 25 набирает, да, студию журналистики. И меня это заинтересовало, мы готовы были приезжать в город, чтобы ездить, ребенок развивал речь, дикцию, она любит сочинять. У нее мечта «Орел и Решка», передача ее, она очень любит этих ведущих и стать такими, как они. Но в процессе переговоров с Виолеттой мы поговорили о том, что она может к нам приезжать. И на базе Нечаянского будинка культуры у нас открылась своя студия, мы поговорили с родителями, они все восприняли это на ура, и пришли родители с детьми. И вот у нас так началась студия журналистики, они начали заниматься, бегают, довольны. Я думаю, с 1 сентября у нас узнают еще больше детворы, которые будут с удовольствием, потому что действительно такая студия. Ну, поэтому... и дочка ваша, Александра, ты же тоже что-то такое нам приготовила, да? Давай-ка рассказывай. У тебя что, сказка или что? У меня сказка. А вот ты уже даже не журналистика чистая, а уже творчество высокого класса, да? Художественное творчество. А ну, вперед, и без подсмотра, хорошо? Если что, фантазируй. Вперед. Моя сказка называется «Давний друг». Жила в лесу девочка Марта, но не было у нее друзей, а были только звери. Собака Татошка, хомячок Лаки и кошка Куки. Ну и, конечно, родители и бабушка. Однажды родители девочки уехали на работу, а бабушка за продуктами. Мама попросила, чтобы она нарвала ягод и грибов и напомнила, какие ягоды и грибы нельзя трогать. Марта пошла в лес с Татошкой. Ой, сколько насобирала девочка грибов и ягод. Но потом, когда она собиралась уходить, то заблудилась. Плакала Марточка, плакала. Но потом услышала чей-то голос и увидела свою подругу из деревни Настю. Она сразу успокоилась и рассказала все, что случилось. И Настя повела ее домой. За помощь Насте она хотела ее отблагодарить и пригласила на обед. Родители Марты приехали домой и увидели на улице Марту и Настю. Они пообедали и отвезли давнюю подругу домой. Спасибо. Ну что, как мы оценим, взрослые люди, вот эту работу, а? Симпатично, да? На 12 баллов. На 12 баллов, да. Если по школьным... Девчатка, а сколько вам років? Мне 9. 10. 10. Ну, я думаю, что для такого віку це дуже гарно. І я що, вот... Якщо це розвивати, то буде дуже талановитий. Я почему вот спросил и почему... Попросил, чтобы они читали свои работы, потому что, и недаром показал отрывок из «Золотого ключика» из фестиваля, потому что люди, которые организовывают второй фестиваль, они позвонили мне, попросили, а сделайте так,
чтобы вот при этой школе, да, вот то, что творят эти ребята, да, да снять это на видео, да разыграть, если надо, и документально, и художественно, и режиссерски, и артистично, да смонтировать это. И вот в конце этого года «Золотой ключик» будет, вызывает всех со всей Украины вот таких людей, которые будут снимут сюжеты на видео, они пригласят к себе туда, на фестиваль в Киев. У нас на Николаевскую область 10 мест. Сможете вы вот то, что сейчас прочитали, или что-то другое придумать, чтобы это раскадровать, снять, смонтировать или показать? Участники фестиваля, то есть руководители фестиваля, мне сказали, что было просто для этих детей, для этой работы. Даем простейшую тему. Как мы провели лето? Фантазируйте, пишите, обращайтесь. И я думаю, что мы каким-то образом, вот и Виолетта Рутюнян, и мы, которые работаем на телевидении, поможем вам это воплотить в жизнь и потом показать на фестивале. Конечно, мы за. Да. За, да? Да. Идея хорошая, очень хорошая. Да? Ну, как будем заканчивать нашу передачу? Я хочу побажати вам успіхів. Нехай люди, які до вас будуть приходити, навчаються і навчають один одного. Я вам бажаю успіхів, нехай ваші таланти розвиваються лише. І все у вас вийде, якщо у вас є велике бажання. Успіхів вам. Дякую. Я хочу запросити до нашого гуртка таких талановитих діток, як Віолетта, як ось ці дві дівчинки. Ага. У Корабельному районі зможуть навчити у дитячому центрі. Так що, будь ласка, приходьте. И будут ваши таланты процветать. Но мы все-таки даем акцент на 25-ю школу. Знаете почему? Потому что «Золотой ключик», он предложил, чтобы 25-я школа, она в центре города, легко добираться, чтобы она была базовой для, вот для начала, для «Золотого ключика», для фестиваля. А потом дальше посмотрим, как у нас все это будет получаться. Тільки успіху. Ми робимо одну спільну справу. Так. Я думаю, що ми будемо працювати заради одної єдиної мети. Тому я думаю, у нас не буде ніяких питань. Ми з задоволенням будемо запрошувати таких фахівців, як Віолетта, таких фахівців, як ви. Я думаю, що дітям це буде цікаво. Дякуємо вам за те, що ви хочете з нами співпрацювати. Дякую вам. І думаю, що наша співпраця буде плідною, адже є дуже велике бажання. Спасибо вам за то, что вы пришли. Хорошего вам учебного года, хороших журналистских работ, хороших телевизионных сюжетов, хорошей вам жизни в нашем прекрасном городе. До свидания.